За задумом каскарів, мішок із подарунками для дітлахів заморозили. Виправити це допомагали пацієнти дитячого відділення своєю участю у конкурсах. П'ятикласниця Єлизавета Москаленко – пацієнтка дитячого відділення. Дівчинка говорить, знає, хто такий Святий Миколай. Я в нього вірю і думаю, що саме він приносить подарунки дітям. Мені воно дуже сподобалось. Хоча не вперше на заходах на День Святого Миколая, але цей для мене дуже особливий. Я в захваті. Єлизавета Москаленко підготувала музичний подарунок. Казки у День Святого Миколая у дитячому відділенні офтальмологічної лікарні 10-й рік поспіль влаштовують вожаті і діти дитячого табору «Дельфін». Колись давно до нас прийшла ідея прийти на Новий рік до тих дітей, які лежать у лікарні, у яких, на жаль, немає такого свята, як у дітей вдома. І ми прийшли колись дуже-дуже давно в офтальмологічну клініку. Нас тут так радо прийняли, що ми кожен рік починаємо свої новорічні свята саме тут. Якщо я не помиляюсь, напевно, близько 10 років. Ми підтримуємо цю добру традицію на День Святого Миколая. До нас приходять наші друзі. Це дитячий табір «Дельфін» і влаштовують надзвичайно класне свято. Це відділення, воно не просто лікує і вирішує проблему дітей із зором. Це відділення для багатьох стало добрим, своїм рідним домом. Діти із допомогою казкових героїв змогли розморозити мішок, потанцювали із Дідом Морозом та отримали подарунки. Ми новорічні ельфи, помічники Діда Мороза. Але сталася така ситуація, що я натиснула кнопку сигналізації і мішок заморозився. Але за допомогою наших друзів, тобто дітей, ми мішок розморозили і всі отримали свої новорічні подарунки. Так, і ми вам бажаємо також отримати свої новорічні подарунки і бажаємо вам веселих новорічних свят. Не забувайте мріяти, тому що мрії обов'язково здійснюються. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв.